викапували, що у мене 6 будинків. Учора. Скільки будинків створили будинкові комітети? Вони за три неділі 6 будинків. Сформували будинкові комітети по повідомленню. А от ОСББ, як було, так і залишилось. Ні, так, 6 будинків на 90 будинків. Ще раз, так я вам говорю, що ОСББ не рухається. Ви розумієте, оце наша робота, розумієте? Ні, у кожного свої проблеми. Одні можуть створити, другі не можуть створити. Ми ж створюємо ОСББ із-за хорошого все того, із-за того, щоб відбитися, відгристися сюди. Та ще більше будете. У мене будинок банкрот. Ви розумієте, ОСББ. Дивіться, у вас банкрот із-за чого? Із-за керівництва. Та при чому тут керівництво? Із-за системи, яка ввійшла в будинок, і ми живемо по тарифам, по всім цінам. Дивіться, уважі, квартири були... Микола Маркович, не маніпулюйте, ще раз кажу. Правління тут не до чого. А хто до чого? Воно точно так же і ви будете робити те, що вам скажуть. Чому нас скажуть? Тому що ви в справній державі живете, якщо ви не розумієте.